Віддячити за мирне небо та подарувати годину релаксу. Скрипалька Майя Онищук – волонтери ще з 2014 року. З початком повномасштабного вторгнення почала возити гумдопомогу для наших військових з Польщі. Сусідній країні вирішила віддячити способом, який вміє найкраще – концертом. Якось приїхати з пустими руками і сказати, от давайте, було негарно від артистки України, тому слідуючий раз, коли я поїхала, я взяла скрипку і сказала, я хочу передати вітання всім абсолютно полякам. Після повернення в Україну з концертами артистка вирушила до поранених військових, аби хоч якось зарадити та підтримати їх у важкі години. У суботу благодійний музичний вечір влаштовує у Хмельницькому театрі Старицького. Для того, щоб не зламатись, ми повинні мати отакий теплий вечір, теплий позитивний вечір, коли ми не будемо можливість їх зібрати, вони прийдуть з сім'ями, побачать своїх колег. Виступатиме не сама. Ще змалку на усіх концертах разом із скрипалькою виступає її донька Софія. З початком повномасштабного вторгнення дівчина декілька місяців жила у Польщі. Там не сиділа на місці, а продовжила волонтерити. Разом із колегами по цеху та поляками давала благодійні концерти. І там виступали теж з українцями. Ми збирали гроші на ЗСУ і все до копійки передали їм. На концерті дівчина виконуватиме як українські пісні, так і закордонні. Починатиме із найулюбленішої. Її присвятить усім рідним, які чекають своїх захисників вдома. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Благодійний концерт пройде 28 січня у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. За зібрані кошти виконавці планують закупити необхідні речі для наших військових. Катерина Шевчук, Вадим Головацький. Новини 33 канал.